Сьогодні Національна гвардія України має потужну зброю, сучасну військову техніку. Але військова техніка не працює, а найякісніша зброя не вражає ціль, коли вона не знаходиться в надійних професійних руках. Саме солдати і офіцери, які готуються за найвищими стандартами найкращих країн світу, сьогодні є основою нашої гвардії, запорукою наших перемог. В той же час я хочу підкреслити, що професійний кадровий офіцер, солдат-контрактник повинні мати надійний тил. А він неможливий, коли нема затишної оселі, коли нема гідного грошового забезпечення, яке дозволяє існувати в складних умовах вашим родинам. Хочу відмітити, що і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і керівництво Національної гвардії дуже багато роблять для того, щоб побутові умови життя і праці наших військовослужбовців були на самому належному високому рівні. І підтвердженням цього є і сьогоднішнє наша з вами зустріч, коли ми будемо вітати родини військовослужбовців з якісним новим житлом. Програма житла для військових службовців – це масштабна програма, яка, безумовно, і в наступному році буде мати своє забезпечення і потребує комплексного вирішення. Тому що черги формувались протягом 20 років. Ви знаєте, що було багато років в Україні, коли жодну квартиру військовослужбовців не отримали. Коли отримали тільки ті, хто займає високі посади. Тільки після 2014 року рядовий состав Збройних сил і Національної гвардії почав отримувати житло. Раніше ще цього взагалі не було. Щоб солдат, сержант, прапорщик отримав квартиру, цього не було. І це є ті нові зрушення, які відбуваються в країні. Там, де раніше будувалися тільки генеральські дачі або будівлі, котеджі, як їх називають, для якихось високопосадовців, сьогодні отримують квартири і офіцери, і солдати. І визначається це саме їх безпосередніми заслугами перед Україною. В першу чергу це учасники антитерористичних операцій, ті, хто проявив себе на службі. І тут, шановні друзі, я хочу ще раз підкреслити, що дійсно ми створюємо не якусь там кастову структуру, а бойову родину,
яка допомагає один одному, яка турбується проблемами кожного солдата, кожного офіцера. Це дуже важливо і в цьому напрямку керівництво Національної гвардії, Міністерство внутрішніх справ роблять дуже багато. Це стосується не тільки житла, це стосується і побутових умов, як в частинах, де розташовуються наші військовослужбовці, так і на фронті. Це дуже важливо, тому що з цього складається фундамент нашої безпеки, нашої оборони. Ну, а будинки, ви бачите, комфортабельні, нові, в сосновому лісі. Можна і жити, і відпочивати, і служити.